Німецька компанія Quantum Systems розпочала передачу Збройним силам України сотні безпілотників Trinity різних конфігурацій. І плівать їм на наші С-500. Серед них розвідувальні дрони Trinity Pro з можливістю вертикального зльоту та посадки. У Trinity Pro тривалість польоту 1,5 години, дальність близько 8 кілометрів та максимальна злітна маса близько 6 кілограмів. Повідомляється також, що компанія планує відкрити в Україні власне виробництво дронів. Справа в тому, що ми в принципі втягуємось у війну вдовгу, ми втягуємось у тривалу війну на виснаження, і, зокрема, на жаль, одним з факторів цього є виснаження моралі. І тут є певні речі об'єктивні. Тобто, по-перше, те, що, в принципі, важко морально перелаштуватись. От ми, українці, ми завжди традиційно дуже гарні спринтери, але нам набагато важче даються марафони. От, ну, взагалі, це не тільки українці, це взагалі загальнолюдське. От, але в нас дуже сильно виражено. От, тобто, грубо кажучи, адреналін закінчився, а війна ще ні. От, це, так би мовити, така базова передумова. Тобто психологічно прийняти, що це ще надовго, це ще дуже важко. І насправді, що нема ніякої гарантії перемоги, а щоб перемагати, треба ще пахати, пахати і пахати. Це само по собі, звичайно, психологічно, скажімо, ускладнює життя. Далі на це накладається необхідність масової мобілізації. І, відповідно, багато людей, які за минулий рік чомусь вже звикли до думки, що оті, що пішли на початку 22-го воювати, що от вони вже війну і довоюють, а тут раптом виявляється, що ні, що ще от і ти мусиш таки особисту участь взяти, а не просто лайкати там і казати вірою в ЗСУ. Ну це для дуже багатьох це стрес. Ну і, а от тепер на ці об'єктивні речі далі накладемо те, що росіяни ж теж, ну, вони так само втягнулись в війну вдовгу, вони проаналізували принаймні частину своїх помилок, зокрема те, що вони дуже, дуже погано пропрацювали початок цієї війни інформаційно і абсолютно програли наше інформаційне поле і, звичайно, намагаються надолужити. От вони шукають ті меседжі, які б заходили нашим людям, от і які далі, власне, вже самі в наших мережах би поширювались. Тобто, які не треба постійно повторювати в стилі Медведчука. От ти повторюєш, а тобі все одно не вірять. А такі меседжі, які варто один раз закинути, а далі воно вже самими нашими людьми буде далі поширюватися і розкачуватися. Тому це не або-або. Тут є, по-перше, абсолютно об'єктивні проблеми, з якими ми зіткнулись. Далі є те, що є оця втома і необхідність перелаштуватися, що це ще надовго. І на цьому об'єктивному фоні, звичайно, проти нас працюють хороші професіонали, зокрема і в сфері інформаційної війни. Так, ну тепер треба тільки дізнатися у лікарів, чи адреналін відновлюється, чи не відновлюється. Може, потім знов він відновиться і почне циркулювати по організмах українців. І українці знов будуть завзяті. Але моє питання про інше. А як ви дивитесь на реальний стан справ на фронтах? Наскільки там стабільна ситуація? Очевидно, що вже очікувати на наступ український не варто, принаймні до весни, може навіть до пізньої весни. Але що там відбувається, наскільки воно там стабільно? Ну, от ви вжили слово «стабільно», от якраз в медицині часто вживають таке, от стан пацієнта стабільно важкий. Оце, власне, мабуть, найкраща характеристика для того, що зараз можна побачити на лінії фронту. Є дві дуже серйозні проблеми. І одна з них повністю в наших з вами руках, друга, на жаль, зовсім ні. Та проблема, що в наших руках, це брак особового складу. От він чим далі, тим більш дається в знаки, а тим часом з мобілізацією ми все тягнемо і затягуємо. От, а друга проблема – це та, яка, на жаль, від нас не залежить. Це снарядний голод. От він наразі дуже вже гострий. Вже якщо там пару місяців тому, ключове було вчасно виявити координати цілі, вчасно передати її арті, ну і щоб ця ціль не встигла втікти.
Наразі зовсім інша картина. Наразі збираються дані по цілях і доводиться приймати важкі рішення, визначати, на оцю ціль ми снаряди витрачаємо, а на оцю поки що, на жаль, не можемо собі дозволити, хай погуляє. От і це повністю привід Конгресу США, це повністю привід Трампу та трампіста. От, от, на жаль, їхній вплив вже дуже гостро відбувається безпосередньо там на фронті. Якщо, наприклад, за якийсь там, ну, в ближчий час, не дай Боже, нам таки, наприклад, доведеться залишити Авдіївку, то це буде привіт вже саме в першу чергу саме Трампу. От, але є те, що є. І навіть в цих умовах, ну, наприклад, в тій самій Авдіївці, як ми вже її згадали, співвідношення втрат наразі 1 до 12. Тобто за кожного нашого захисника чи захисницю лягає 12 орків. От, але при тому співвідношення сил там же 1 до 20. От, тобто вони тиснуть цими насними штурмами 20-кратною перевагою. Ну, на щастя, таке співвідношення вони здатні зробити тільки на одній ділянці фронту. На всіх інших все ж таки воно більш на нашу користь. Ну, відповідно, от власне те, що ми бачимо в Авдіївці, це от заходить 20 орків, от один наш, умовно кажучи, один наш захисник встигає знищити 12, але далі решта 8 заходять. Це те, що ми бачимо. От те, що, наприклад, є просування орків на Куп'янському напрямку, так, воно поки мізерне. Вони зайняли одне маленьке село, а наступ там триває з червня минулого року. За півроку, тобто досягнення одне маленьке село. Але ж насправді це сталося не взагалі за півроку, а конкретно на от позаминулому тижні. І це напряму вже пов'язано саме із снарядним голодом, в даному разі от саме з цим. Тому ситуація достатньо складна, але вона абсолютно не є безнадійною. А що буде далі? В нас є два абсолютно різних сценарії. На жаль, вони вирішуються не тут. От сценарій перший, якщо сенатори, все, ну, сенатори, конгресмени, от Конгрес США все ж таки домовиться, і хай у лютому місяці, але проголосує поновлення нам військової допомоги на рівні минулого року. В такому разі, коли з березня знов поїде достатня кількість БК, наша задача якраз іти вперед, наступати і максимально знищувати росіян в цьому наступі. Тому що, попри те, що ми говоримо, що в нас є проблеми, з цього не треба робити хибний висновок, що у орків все чудово. Воно зовсім не так. Їхня армія насправді ледь пережила наш наступ 23-го року. Вона дуже потріпана, вона знекровлена. І вони якраз самі зовсім не впевнені, чи вони вдруге таке витримають. Ну, взагалі, до речі, вони дуже пишаються тим, що за підсумками 23-го року вони зупинили наш наступ. Ну, ви уявляєте, взагалі, два роки тому, наприклад, таку розмову, що російська армія після найбільшої мобілізації з часів Другої світової змогла здержати хахляцький натиск. Ну, от ви взагалі уявляєте таку постановку питання два роки тому. Тому ніколи в світі не було мобілізацій, які б подобались суспільству. Власне, ну, ми з вами ж такого віку, ми ще вчились в радянській школі. Ну, ви ж пригадуєте, власне, визначення держави. Держава – це апарат примусу. Це апарат примусу, який створює суспільство, щоб в потрібний момент можна було змусити індивіда, окрему людину, поставити інтереси всього цього суспільства вище за свої. От для цього є апарат держави. І далі нації діляться на ті, чий апарат справився зі своєю функцією, а чий не справився. І ті, чий не справився, просто зникають з карти світу, тому що їх знищують сусіди. От такий, ну, страшний дарвінівський добір. Дуже багато націй, які ми знаємо тепер тільки з підручників історії, їх просто не існує. Бо їх знищили сусіди, які більш організовано проводили мобілізації. І наразі ми проходимо саме такий тест. Це не про те, чи буде наша мобілізація комусь подобатись. Це про те, чи дасть вона нам достатню кількість захисників.